Київський академічний театр «Колесо» працює на Андріївському узвозі вже 29-й театральний сезон. Він був заснований 1988 року групою ентузіастів на чолі з Іриною Кріщевською. За ці роки колектив подарував глядачам майже 50 різноманітних вистав за класичними та сучасними творами українських та зарубіжних авторів. Серед них п'єси Олени Пчілки, Панаса Саксаганського, Миколи Янчука, Ярослава Стельмаха, Надії Симчич, Кена Людвіга, Генрі Джеймса, Франсіса Вебера, Оскара Уайльда, Жана Батіста Мольєра, Педро Кальдерона та інших. На вистави театру щороку приходить більше 10 тисяч глядачів, а за весь час ця цифра сягає 300 тисяч. Це майже 4 олімпійських стадіони. «Колесо» успішно співпрацює з міжнародними фондами та культурними інституціями. Австрійським культурним форумом, Гете-інститутом, Французьким інститутом в Україні, культурною швейцарською програмою в Україні тощо. Результатом цієї копродукції є 20 проєктних вистав, які увійшли до діючого репертуару. Серед них постановки за творами Петера Хандке, Фелікса Мітерера, Йогана Нестроя, Роланда Шімельпфенніга, Фрідріха Дюренмата та інших. Колектив театру з успіхом показує вистави на міжнародних театральних фестивалях, де завоював численні призи та нагороди. Вистави театру були представлені на фестивалях в Албанії, Австрії, Білорусі, Болгарії, Вірменії, Сербії, Сполучених Штатів Америки, Латвії, Литви, Македонії, Польщі, Туреччини, Франції, Швеції, Шотландії тощо. Київський академічний театр «Колесо» веде благодійну та громадську роботу, показуючи вистави для малозабезпечених верств населення, учасників та ветеранів АТО, а також переселенців з Криму та Донбасу.